ремонти доріг, говоримо далі. Середній ремонт, зокрема, почали на вулиці Ружинській. Там частково вже обмежили рух. Про це повідомили у Київавтодорі. Ну і наша журналістка поїхала перевірити, що саме роблять на цій ділянці, коли її мають завершити, що там зараз відбувається. Зараз нам Валерія Ільїна розкаже. Вітаємо тебе ще раз, Лєро. Які у тебе новини? Розказуй. Вітаю, студія. Ну, в принципі, новини хороші. Я, як мешканка Нивок, дуже щаслива, тому що якби часто тут їжджу, часто користуюся і транспортом. І Ружинська була така, як після бомбардування від там республіканської бібліотеки саме до Януша Корчика, тож точно вона була так дуже такому занедбаному стані. Тож дуже тішуся, що її ремонтують. Нам підказали комунальники, що власне цей ремонт дорожнього покриття його замінюється, весь старий асфальт знімають. Будуть класти новий, це все завершиться через місяць. Ну, поки що не те, що перекрили там дуже сильно якусь частину дорож, ну, саме дороги, тому маршрутки їздять, власне, 47-ма маршрутка тут проїжджала спокійно, ну, трошки незручно автомобілям, але це не те, щоб дуже активна ділянка, по якій їздять автомобілісти, тому це не є такою серйозною проблемою. Так, саме ділянка ремонтується от саме Ружинська до Януша Корчика. І, в принципі, от як замінять, так вже хоча б тут дорожнє покриття буде більш-менш добре, адже нещодавно вони відремонтували Саратовську саме. Вона, ну, як нещодавно, в минулому році відремонтували Саратовську. І, в принципі, тут вже потрошку нивки оновлюються, потрошки вони стаються кращими. Я прошу пряму мову, власне, від мешканців району, що вони думають з цього приводу. Тут можна було їхати, є намного хуже дороги, ніж тут. Цей участок ще більш-менш. От вони в тому році робили от цей повністю вулицю, от цю от Саратовську. Робили нормально, все нормально. Ну, тут я скажу, що напрасно вони взяли тут. Дорога більш-менш. Це проводиться середній ремонт. Ну, десь через місяць роботи будуть закінчені. Щербаківського трошки там йде, там поточний ремонт виконується. Ну, і, а тут приступаємо поки до середнього. Ми завжди раді, коли ремонтують дороги. Тут в цьому нічого плохого немає. Отже, як бачите, в принципі, всі задоволені. Також перший спікер Микола Миколович попросив мене також додати, що дуже-дуже просять, аби відремонтували двори там в районі Саратовської, тому що вони також потребують якогось оновлення. Бо я бачила і, власне, відчула, я живу на Щербаківського, наприклад, то там багато дворів відремонтували, і зараз ще оновлюють ділянки, наприклад, шматочки дороги саме там, де серйозні ями, і також оновлюють і у дворах, якби, покриття дорожнє, асфальт, але, ну, подекуди все ж таки потребує серйозного ремонту. От ми можемо це, власне, показати. Максе, покажи оту яму. Тут багато дворів із такими проблемами і, в принципі, можна звернути на це увагу, якщо вже так масштабно вулиці Нивок оглядають, бо займаються ними. Тож, така ситуація. Студія.